Вітаю, стрільці! З вами про ствол. В продовження теми, на що спроможна АР-15, ми сьогодні вирішили перевірити пробивну здатність нашого карабіна з цивільним набоєм. Всі бачили, як в голівудських бойовиках головний герой ховається за авто і по ньому лупить до цього, що тільки можна. І з головним героєм нічого не відбувається. На жаль, бюджет нашої передачі не дозволяє нам розстріляти автомобіль. Тому замість нього надбудуть металеві тарілки товщиною 6 та 8 мм. І ми спробуємо визначити, на якій відстані наші тарілки зможуть зупинити кулю. Тому не перемикайтесь, ви на каналі про ствол. Під час стрільби я буду використовувати два типи боєприпасів. Це найбюджетніший Вінчестер вагою кулі 55 грейн та GG з вагою кулі 62 грейна. До наших тарілок дистанція початкова 50 метрів. А далі подивимось. Починаємо. 50 метрів, Вінчестер 6 мм. Постріл. П'ятдесят метрів, ближежи, 6 мм. Постріл. Ходімо подивимось. Залишки якоїсь з наших куль на дистанції 50 метрів. Пробуття є, процес ви бачили, міняємо пластини та стріляємо знову. Так само 50 метрів, Вінчестер 8 мм. Грейна 8 мм. Постріл. Влучання є, Вінчестер пробиття є, GG пробиття є. Як ми бачимо, Вінчестер ось залишилося слід на шпалі, у GG пробиття і ось наша куля. Дистанція 50 метрів. Це все, що залишилося з кулі. Дистанція вже 100 метрів, Вінчестер 6 мм. Ті самі 100 метрів, GG 6 мм. Хотімо дивитися. Отже, на дистанції 100 метрів, 6 мм. Пробиття Вінчестер, так само пробиття GG. Ставимо 8 мм і перевіряємо. Так само 100 метрів, так само Вінчестер, але вже 8 мм. Якщо чесно, я ж втомився ходити. Дистанція 100 метрів, GG 62 грейна, 8 мм. Ходімо досі на результат. А тут вже цікавіше. На дистанції 100 метрів, товщину пластини 8 мм, Вінчестер 55 гран пробиває. Але бутель з водою не має наскрізного пробиття.
GGG вагою 62 грани. Пробиття пластини є, і також баклага у нас пробита наскрізь. Зараз спробуємо 150 метрів. Дистанція вже 150 метрів. Вінчестер 6 мм. Метрів 62 грейна 6 мм. Як ми бачимо, на дистанції 150 метрів пробиття Вінчестер наскрізь, GGG наскрізь. Нагадую, це у нас пластина 6 мм. Міняємо пластини і пробуємо знову. 150 метрів, Вінчестер 8 мм. Метрів, 62 грейна, 8 мм. Є влучання. Ходімо дивитися. Вінчестер 55 грейн, дистанція 150 метрів, пробиття немає. GGG вагою 62 грани, 8 мм, 150 метрів, пробиття скрізне. Ну, трохи я лучу вправо, тому пляшку з водою ми не зачепили. Що я хочу сказати? Дуже цікаво, спробуємо більшу дистанцію. Зійнявся сильний вітер, тому якщо не буде чути влучання, я буду робити декілька спроб. Вінчестер 6 мм. Було влучання. Забув сказати, дистанція зараз до наших тарілок 190 метрів. GGG 62 грейна. 6 мм. Влучання було. Ходімо дивитися. На дистанції 190 метрів пластину товщиною 6 мм Вінчестер з кулею 55 грейн пробив наскрізь, як ми бачимо. Два влучання, тому що перше влучання я не почув. Робив ще одне. GGG вагою 62 грейна, пробуття також наскрізне. Зараз ставимо пластини 8 мм і пробуємо. Сподіваюсь, на цьому вже буде кінець. 190 метрів, Вінчестер 8 мм. GGG 62 грейна. 8 мм. Вінчестер 55 грейн, дистанція 190 метрів, 8 мм товщина, немає пробиття. GGG 62 грана, 8 мм, дистанція 190 метрів, пробиття є наскрізне. Працюємо далі. Як ви вже догадалися, в нас мінус один ігрок. Це тарілка 6 мм під патрон Вінчестер. Зараз до наших тарілок 250 метрів. Я вважаю, що пробиття не буде. А як гадаєте ви? Ставте паузу та пишіть в коментарях, а ми стріляємо. Вінчестер 6 мм. Міняємо набої. Це наш GGG. Зараз буде тарілка 6 та 8 мм. Було влучання і зараз 8 мм. Йдемо перевіряти, що ми там настріляли. В нас мінус ще один ігрок, але гра продовжується. Фінал виходять 6 мм. Вінчестер 55 грам, тому що є скрізне пробиття.
та 6 мм пластина GG62 Грайна, також є скрізне покриття. Гра продовжується. Сподівається, наша остання дистанція до тарілок 300 метрів. Сильний вітер, тому я буду робити декілька пострілів. Перший на черзі Вінчестер 55 гран, тарілка 6 мм. Во, це воно було. Ну, досить. І одразу міняємо набої. І 62 грени, також 6 мм. Влучання. 62 – це 62. Не бачу сенсу далі вистачати набої. Мені немає що сказати. Дистанція 300 метрів, товщина пластин 6 мм, що Вінчестер з кулею 55 гран, що GGG з кулею 62 грана, ми бачимо на скрізні влучання. Підводячи підсумки, хочу сказати, що я дійсно трохи здивований. Я навіть не очікував, що звичайний валовий патрон, найбюджетніший тренувальний від Вінчестер, з вагою кулі 55 гран зможе пробити наскрізь тарілку 6 мм товщиною на дистанції 300 метрів. Ну, це реально круто. Результати ви бачили, за всім спостерігали наживо. На мою думку, набій від GGG вагою 62 грани, він трохи стабільніший. Тому що при складних умовах, наприклад, вітрі, він себе веде більш прогнозовано. І якщо з тарілками 8 мм все більш-менш зрозуміло, то з тарілками 6 мм наше питання залишилося відкритим. А як гадаєте ви, на якій дистанції все ж таки тарілка зупинить кулю? Пишіть у коментарях. І на цьому будемо закінчувати. Це був важкий день, але ми отримали доволі цікавий досвід. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал. Вважаю, що ми сьогодні заслужили ваші лайки. Пишіть коментарі. З вами був Проствол. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна! Спеціально для тих, кому подобається наша фінальна заставка, а також для тих, хто завжди додивляється наше відео до кінця. Маленький такий собі бонус, або, як каже відомий збройовий блогер україномовного ютубу, вишенька на торті. Ми зараз будемо стріляти не по звичайній сталі, або спеціальній бронесталі марки Armstahl 500. Перший в нас буде, знову ж таки, Вінчестер. Дистанція 50 метрів. Ось вам і різниця. Звичайна сталь товщиною 6 мм та спеціальна броньована Armstahl 500. Немає анічого.